І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що хотів би зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіном у найближчі кілька місяців, так інформує Bloomberg. Коментуючи інциденти із китайськими шпигунськими аеростатами, одним, який збили над Сполученими Штатами у лютому, очільник Білого Дому зауважив, що голова Китаю міг не знати усіх деталей. Нагадаємо, що до Пекіна зараз прибув державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, і це перший офіційний візит американського високопосадовця за минулі 5 років.